Говоритимемо з Мар'яною Зварич сьогодні про 5 продуктів, які є хітом просто в лінійці FitLine. Проте я, Оксана Цюк, маю вищу медичну освіту і більше 20 років допомагаю людям дбати про здоров'я через свідому профілактику. Тому моя задача підказати, підсвітити, в якій ситуації, який із цих продуктів потрібен саме вам. Я не підтримую все всім і одразу, тому говоримо відверто про цінність кожного їх конкретно дію в тій чи іншій ситуації. Сподіваюсь, Мар'яна зараз приєднається. Чудово. Привіт, привіт. Красуня, у тебе такий великий набір продуктів. Думаю, як це помістити в кадр все. Так, все поміщається. Чудово. Отож, давай по черзі. З якого продукту почнемо? Я думаю, з флагмана нашого Activize, тому що я б хотіла, щоб ви сказали, для чого він, а як він працює з моїм організмом, то я просто в захваті. Ось такі. Чудово. Мар'яна, врахуй, що йде луна така, коли ти далеко відходиш від телефону. Тому ми продукти всі побачили. Бери один і вертайся до нас ближче в кадр. А я поки що розповім вам про цей продукт, який називається Activize. І не зря його так автори називають і мають отаку от червону палітру скрізь і упаковка, і кришечка, для того, щоб показати, наскільки цей продукт дійсно важливий в підтриманні енергії кожного з нас. Я не буду зараз робити лекцію про інгредієнти. Сьогодні наші глядачі – це освічені люди, які розуміють. Скажи тільки, що тут є всі, абсолютно вся група вітамінів групи В. І далі вже стає зрозуміло, що це і підтримка нашої енергії, ресурсності, в першу чергу для нервової системи. Проте важливо пам'ятати, що жоден з біохімічних процесів, або ми будемо ще називати як обмін речовин, чи це білковий, чи це жировий, чи це вуглеводний обмін речовин, от просто не відбувається без участі цих вітамінів. Тому, коли ми говоримо про Activize, то, звісно, це підтримка всіх обмінних процесів, і це дійсно продукт, який додає нам енергії. Проте, важливо розуміти, що коли запит втома, немає ресурсу, немає енергії, не з Activize ми будемо починати. Мар'яна, будемо починати з запитання, який саме у людини режим дня, чи має вона можливість достатньо спати, чи висипається вона, який режим харчування, які навантаження проживає зараз, фізичні або стресові навантаження. Тобто все це ми маємо враховувати, і тільки після цього можемо давати рекомендації. Отож, якщо ви почули зараз щось про себе, що і спати ви не завжди можете повноцінно виспатися, так би, як би нам хотілося, і стресовий фактор, на жаль, дуже сильний і виснажливий, діє на всіх нас, українців. І дійсно вранці буває так, що прокинулися і потрібно швидко включитися в якусь активність, в якусь роботу, а немає часу на таку розкачку, на потягуськи, от тоді Activize в першій половині дня, він дійсно додасть вам це от прискорення. Мар'яна, бачу, ти смакуєш і не можеш від нього відірватися. Це неймовірно смачно. Я вже розумію, про яку користь для організму ви розповіли, але окрім того, не завжди все, що корисне, буває смачним. А тут поєднання просто і смачного, і корисного однозначно. Фруктовий напій зранку, я думаю, що це краще, ніж будь-що може бути.
Більше того, я тобі скажу, в моєму житті, в моїй практиці прийшлось відчути, наскільки це ще й боляче, коли ці вітаміни отримуєш через ін'єкції. Тому, звісно, коли є можливість обирати для себе щоденну підтримку через смачний продукт дієвий і швидко діючий, оце реально фітлайн – це продукти, які засвоюються тут і зараз. Вистачає буквально 5-7 хвилин для того, щоб організм отримав ці вітаміни. Тут якраз запорука німецькі технології, які закриті більше 100 патентів компанія зараз має. Тому ніхто не зможе, як то кажуть, на пальцях пояснити, чому продукт харчування діє швидше, ніж, ну, наприклад, інші дієтичні добавки або навіть і ліки. Тому використовуйте сучасний, смачний і дієвий продукт. Згідна. І це ще й смачно, неймовірно. До речі, я зранку завжди вживаю в загальній кількості тих коктейлів, яких я роблю зранку, асорті обожнюю. Але коли відчуваю, що мені вечором ще потрібна енергія, я, звичайно, ще вечором собі роблю бокал смачного напою і маю ресурси робити якусь роботу, ну, можливо, і потрібно думати, не тільки фізично працювати, це для тих, кому і фізично, і розумово потрібно працювати, тому що тут дається кисень плюс 10% до нашої крові. Ну це ж шикарно. А смакотану я не можу, я передати не можу, це тільки спробувати треба. Так, от тим, хто дослухає наш ефір, буде гарне повідомлення стосовно того, де ж можна спробувати цей активайз. Мар'яна, а коли ти в другій половині дня або ближче до вечора п'єш активайз, чи якось це відбивається на тому, як ти спиш? Ви знаєте, я раніше, коли починала вживати фітлайн, я навіть його давала до Ресторейту, хоча Ресторейт – це є вечірній напій, який в складі має багато мінералів, особливо магній, який потрібен для хорошого сну. Але я давала ще вітаміни групи Б і активайз. І я спала пречудово. Можливо, мій організм був в дефіциті. Тому для мене випити його вечором не складає великої проблеми, тому що мій організм розуміє, якщо ввечері я вже лягаю, потрібно, звісно, залишити телефон збоку, я досить гарно засинаю. Ну, можливо, це індивідуальний підхід, тому хто вечором не може, наприклад, розуміє, що після кави вони не сплять, якщо вдень випивають каву, ну, значить, тільки можна вживати зранку. А тут можна провести експеримент. Я гадаю, що не буде катастрофи, якщо можна ближче до вечора, година 4-5, випити ще одну мірну ложечку активайзу. Це буде так, круто. от, Мар'яна, ти права абсолютно, оскільки це продукт харчування, це не ліки, то ми можемо для себе обирати той чи інший спосіб використання, і ми дійсно вільні, як то кажуть, пробувати експериментувати. З мого досвіду, я вже 4-й рік вживаю продукти фітлайн і бачу, спостерігаю за людьми, які також по моїй рекомендації вживають. Так от, активайз і в день може, як то кажуть, запропонувати людині прилягти, відпочити, і вночі не заважатиме спати на фоні реально виснаження нервової системи. Бо це ресурс на відновлення для нервової системи, а відновлюється вона якраз коли ми спимо глибоким, таким гарним, повноцінним сном, і дійсно в поєднанні з Ресторейтом це буде гарна така відновлювальна програма для нервової системи. Ідемо далі, бо час летить швидко. Так. Може, ми спробуємо наші смачні антиоксиданти? Супер. Я також для себе взяла склянку з водою, бо не можу розповідати про цельшуц і не пити його. Готується він дуже легко. Беремо, хочете мірними ложками, ми з Мар'яною вже собі можемо дозволити більшими порціями, от такими ложечками. Отак от миттєво, швидко готується цей смачний антиоксидантний напій. І поки Мар'яна ось буде смакувати, я буквально ковточок роблю і далі буду пити. Розповім просто. Дивіться, ми зараз чуємо про
антиоксиданти, про цей захист, про оксидативний стрес, його ще так називають. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що це фізіологія, тобто норма абсолютно у кожної здорової людини. Моментально, от в цьому моменті зараз відбуваються в організмі процеси, при яких утворюються активні форми кисню. І вони, як, знаєте, як та зла собачка, намагаються забрати електрон з будь-якої структури клітини, яка є поряд. І таким чином запускають руйнацію. Проте фізіологічно в нашому організмі є системи антиоксидантного захисту, і тут питання про баланс. Якщо це стан, коли організм перше має достатньо, стабільно, щоденно отримує тих компонентів, які приймають участь в цьому антиоксидантному захисті. Це в першу чергу вітаміни, А, С, Е, селен, коензим, омега-3 жирні кислоти. Це все антиоксиданти. А в певній, знову ж таки, кількості, концентрації, бо самі антиоксиданти в великих кількостях вони можуть спровокувати зовсім протилежну дію. Тому, коли я говорю про антиоксиданти, то я віддаю перевагу дійсно достойному виробнику, якому я довіряю по якості. От німецькі продукти виготовляються на фармацевтичному заводі, тобто по стандартам фармацевтичної галузі. GMP – це не просто абревіатура, і, знаєте, багато хто не поглиблюється в розуміння, що за цим стоїть, навіть не уявляють, що купувати дієтичні добавки, які випускаються без таких високих стандартів, це завжди ризик наразитися на якусь небезпеку. Бо якщо виробник не зобов'язаний там дещо перевіряти, то він цього й не робитиме. Це не стосується виробника компанії Premium, бо з самого початку було закладено філософією самого засновника Рольфа Зорга про те, що продукт буде виготовлятися по найвищим стандартам якості фармацевтичної галузі, залишаючись продуктом харчування. Оце дуже важливо. Ви навіть не уявляєте, от хто не заглиблювався в цю тему, наскільки оця сертифікація строга до навіть повітря в цехах, де виготовляється цей продукт. Не кажучи вже про сировину, бо коли люди не поглиблюються в цих темах, вони не розуміють, що не з будь-якого апельсину може взяти виробник ті інгредієнти, які потраплять в цей шуц. Не з кожної партії яблук може взяти, наприклад, ці компоненти. Так от, якість – це в Фітлайні на першому місці, і це не обов'язково кожному з нас споживачу дочитуватися, розбиратися. А коли ми кажемо антиоксиданти, то ми беремо перевірений продукт, який так і називається «Цельшут» – захист клітин. Оце є повноцінний, натуральний захист клітин, і це той продукт, який ми можемо вживати щоденно, не оглядаючись на те, який стан здоров'я, які там потреби на даний момент є в цих антиоксидантах. Бо виробник подбав про те, щоб ми отримували фізіологічну дозу щоденно, все те, що буде підтримувати наш цей антиоксидантний захист. Стрес руйнує, екологія руйнує, будь-які хімічні компоненти, чи це ліки людина вживає вимушено, чи це не може гарантовано вживати чисту воду, наприклад, дихати чистим повітрям на сьогоднішній день – це вже розкіш просто. Тому антиоксидантний захист – це якраз можливість підтримувати фізіологічно баланс між тим, скільки утворюється цих вільних радикалів і скільки з них знешкоджується. От саме для цього буде Цельшут. А я хочу сказати, як спрацював даний антиоксидант, смачнючий, це напій просто як фреш апельсиновий, зі мною. У мене вже багато років це була набута алергія на сонце.
Звучить дивно, але я зустрічаю, що у людей дійсно є така проблема. У мене раніше просто весняне сонце, в мене просто декольте було свербіло. Я розчісувала до ран, так само руки до ран розчісувала. І ще до фітлайну я починала шукати, як позбавитися цього. Ну, SPF мазала, таблетки проти алергії. От з весни до осені, навіть глибокої осені, в мене була катастрофа пережити півроку цього сонця. Здавалося б, літо, радій, сонечко, у мене зовсім наоборот. І якщо дійсно, я вживаю продукцію 6 років, якщо її вживати, як рекомендує наукова рада, а не як ми захотіли, раз п'ємо, раз не п'ємо, там півпачки, то добре, воно дійсно організм щось отримує, але результату такого, як ми очікуємо, вау, не буде. Коли я почала вживати правильно ранковий, вечірній коктейль, додавала собі ще якісь бонуси у виді там, колагену, ще деяких продуктів, я скажу чесно, вже декілька днів виходжу на сонце, забула помазати SPF-ом, і не пила таблетку. Думаю, такі, як буде свербіти, я прийду додому та й вип'ю протиалергічну таблетку. Я згадала сьогодні зранку, що я ні таблетку не пила, ні SPF не мазала. У мене чисті руки, мене не свербить. У мене шок сьогодні, хоча вживаю продукцію досить довго, звісно, як в мене більше 15 років алергія, я ж не можу її позбавитися ні за півроку, ні за рік. На це потрібен час і правильний підхід з нашими продуктами до свого стану здоров'я. Коли я дозволила собі правильно по рекомендаціях наукової ради вживати дану продукцію, проблема відійшла. Я здивована, я шокована, просто ділюся з кожним. Вкладати в своє здоров'я важливо. Коли я почуваюся комфортно, я тоді щось хочу робити, десь ходити, розповідати людям щось хороше. І це все завдяки антиоксидантам і не тільки. Це велике значення антиоксиданти мають, але і мінерали не менше значення. Перевірено на собі. Так, так. А ще я хочу підкреслити значимість цього продукту в сімейному такому, в сімейній інвестиції в здоров'я своїх дітей. Хто з ваших дітей сьогодні не в телефоні, не в планшеті чи не в комп'ютері? Я думаю, що в ряди годи ми знайдемо таку дитину, яка не в екранах блакитних. Так от, антиоксиданти – це ще і захист з нашого зору. І такий захист додатковий для нервової системи ростучого організму, тобто для дітей. А те, що це смачно, то діти його оберуть, я б сказала, безапеляційно, бо кількістю води ви можете робити його або більш концентрованим, або менш концентрованим. Комусь подобається як сік, комусь подобається як такий злегка водичка з фруктовим смаком. А кількість води не впливає на те, яку кількість ви поклали сухої речовини, і можна випити або більш концентрованим, або менш концентрованим. Проте, коли щодня цей продукт є в доступі у ваших дітей, то ви можете бути спокійним за нормальну, адекватну реакцію організму на ті виклики, які сьогодні є не тільки у дорослих, а й у діток. Тому цей продукт я дуже люблю для сімей, де є діти. Моя донечка не любить цитрусові, але з радістю випиває наш антиоксидант з смаком апельсину. Яблучком. Да. І яблучко, і апельсин. Да? І апельсин, да. Є з чого обрати, тому це дійсно здорово, коли у нас є можливість обирати. І ще я вам скажу, підказка тим людям, які не будуть заморачуватися і не будуть розбиратися, де антиоксиданти, де там мінерали, а просто будуть вживати фітлайн. От стоїть на кухні банка, відкрили і зробили собі напій. Перше, ви ніколи фітлайном не зробите собі шкоди, собі чи своїм дітям. А це все водорозчинні компоненти, які організм використовує тут і зараз, по факту. Якщо по якійсь причині у вас так багато в раціоні всього цього поживного і
на даний момент організму це все буде не потрібно, то надлишок буде виведено фізіологічним шляхом. Тобто накопичувати продукти з фітлайна, от вітаміни, наприклад, навіть жиророзчинні, це практично нереально, бо навіть жири в фітлайні водорозчинні. Мар'яна, покажи, які є жири в фітлайні. Олія. Ось два таких масних продукта. Коензим і омега-3 – це по факту жирні субстанції, а саме в виконанні компанії преміум в лінійці Fitline ці жири є водорозчинні. Тобто вони розібрані на такі мікроміцелки, які приєднуються до молекули води, а вода є транспортом в нашому організмі, навіть в саму клітину, щоб завести всі ці поживні речовини. Тому вони стають високо біодоступними. Тобто організм буде споживати до 99% цих елементів, які є в жирах, ну, наприклад, омега-3 жирні кислоти чи коензим Q10. І це фантастичний показник. Я вам скажу з свого досвіду, я маю вищу медичну освіту, і 4 роки назад для мене це була якась фантастика, щоб жири розчинялися у воді, і щоб біодоступність продукту харчування, яким є Fitline, була до 98-99%. Зараз я відверто вам говорю про те, що це моя на той момент необізнаність була. Я думала, що це якийсь фокус, просто ось як Мар'яна показує, як в воді все це розчиняється. Зараз, коли я розібралася з технологіями, які використовує компанія, я розумію, що це дійсно викликає повагу, бо щоб ми мали отакий продукт, який швидко розчиняється в воді і швидко доставляється до кожної клітини нашого організму, працюють не просто науковці компанії, працюють науково-дослідницькі інститути. І саме Люксембурзький інститут науки і технології, Університет прикладних наук Верхньої Австрії. Любі друзі, якби ви просто знали і хоч трішки заглянули за лаштунки, що відбувається там, в цих лабораторіях, щоб ми в результаті мали смачні, дієві, натуральні продукти, це просто реалії, які вже доступні кожному, хто свідомо обирає доповнене харчування саме з продуктами Fitline. Бо дієтичних добавок багато, і якщо ви до сих пір обираєте по кількості, там, наприклад, активних інгредієнтів, які написав виробник на етикетку, то я вас швидко в цьому плані розочарую. На етикетку можна написати багато чого, якщо навіть виробник подбає про те, щоб в певний продукт покласти скільки інгредієнтів. Якщо він вам офіційно не скаже, а скільки з цього буде засвоєно на рівні клітин, то це може бути просто пустишка. Тому я вже 4 роки обираю продукти Fitline, бо тут виробник нам достовірно підтверджує цю високу біодоступність навіть тих речовин, які дуже важко засвоюються, як от жири. Для чого потрібні ці жири? Багато хто вже чув про те, що омега-3 жирні кислоти корисні. Я вам можу сказати про їх абсолютно переконливу дію, бо німці – це ті хто надзвичайно законослухняні, і якщо про дієтичні добавки ніде в світі ми не маємо права говорити про якусь лікувальну дію, бо це все-таки продукт харчування, я підкреслюю, ми сьогодні не про ліки говоримо, про продукти харчування, то саме омега-3 жирні кислоти, залишаючись дієтичними добавками, виробник має право виносити на етикетку, що це підтримка серця і мозку. Це доведено, це не потребує якихось додаткових
не знаю, наукових там свідчень. Це на сьогоднішній день факт для всієї медичної спільноти, ну, світу. І для багатьох споживачів це також уже стало фактом, особливо коли вони вживають ці продукти, от як ми з Мар'яною кілька років. Бо дійсно омега-3 являється не тільки жиром по факту, як джерелом енергії, який на сьогоднішній день, ну, будь-які жири можуть бути джерелом енергії, а от структурним елементом кожної клітини, мембрани клітинних органел, не будь-який жир буде. А в фітлайні використовуються, по-перше, джерела цих жирів – це водорості, мікроводорості, які синтезують докозогексаєнову і ейкозапентаєнову. І співвідношення оцих корисних жирів в 125 разів більше саме тієї, яка найцінніша – ДГК або докозогексаєнова. І от тут, я вам скажу, можна було б завершувати наш прямий ефір, коли ви почули про те, що є така омега, з якої 99% буде використано для побудови ваших власних клітин, мембран клітин, то ви можете бути спокійні стосовно того, що саме з цих інгредієнтів будуть будуватися структури мозку, не тільки вашого, а й ваших дітей, тому це дуже цінний продукт для маленьких діток, особливо перших 2 років життя. Подбайте, щоб у вагітних, мам, які годують, і у маленьких діток було достатньо в раціоні харчування цього цінного продукту. І коензим Q10, його ще називають, його ще називають кофермент, попередник більше 500 ферментів в нашому організмі. І це ми зараз, коли слово ферменти я називаю, ми говоримо не про травлення, бо зазвичай у людей фермент – це травлення, там, ензими. Це прискорювачі, такі каталізатори біохімічних процесів в нашому організмі. Всіх абсолютно. Якщо ми кажемо, ну взагалі ось говоримо, думаємо, дихаємо, це все біохімічні процеси, і коензим є оцим, в тому числі, ну, таким пусковим механізмом, каталізуючим всі ці процеси. Тому де край важливо подбати, щоб достатньо було цього компоненту в раціоні харчування. У людей старше 35 років. Це фізіологія. Ніколи не було і не буде, щоб люди старше 35 років мали б такий же синтез коензиму, як ті, кому 17-18. А ті люди, які мають паспортний вік старше, і про те щоденно додають коензим в свій раціон харчування, вони якраз і претендують на те, що їх біохімічні процеси відбуватимуться нормально, фізіологічно, і це буде гарна підтримка ресурсності і на рівні мозку, серця, легень, печінки, нирок, всіх органів, бо абсолютно в кожній клітині є такі електростанції, називаються мітохондрії. І от саме там іде утворення енергетичної такої валюти, це АТФ називається, аденозин-трифосфорна кислота. І для синтезу цих якраз субстанцій потрібен достатньо коензим. Тому вживайте його щоденно, і тоді вам гріх буде скаржитися на те, що енергії не вистачає на якісь процеси. А від себе дякую. Це неймовірно цінна інформація від вас, як від експерта. Це дуже важливо для тих, хто дійсно хоче розібратися, як працює коензим і омега, а особливо фітлайн з нашим організмом. А я, як не медик, просто хочу сказати, як мене рятував коензим в таку жарку погоду. В мене понижений тиск завжди був. Тепер в мене проблем, слава Богу, немає. І в мене було постійні запаморочення, особливо в жару, а в транспорті їхати це неможливо було. Я завжди у водичку накапувала собі коензиму, і коли я водички... Знаєте, як у мультиках була жива вода. От випив і ожив. Це в прямому розумінні так спрацювала та вода з коензимом. Я випила, і в мене якесь просвітлення в голові, тому що коли запаморочення починає
в вухах закладати, в очах темніти, координація порушується, ти не чуєш гул кругом. А це просто була жива вода для мене. А до омегу хочу сказати, вона мало того, що смачнюча, вона не пахне ніякою рибою. Я розвожу донечці омегу. І тепер, після багатьох моментів вживання омеги, я зрозуміла, що вона заспокоює нервову систему моєї донечки. Вона просто канікули. Ну, важко кудись дітися, щоб дитині дати пострибати, побігати, жара в день, десь треба дітися. А енергії у моєї донечки, слава Богу, достатньо. А мені потрібно інколи щось попрацювати, а вона мама, і все, і мене відволікає. І я їй даю зранку і ввечері, а вдень вона такий жулік, каже так. І я дуже хочу, мені дуже треба омеги. Залазить в холодильник і питає з дозволу з пляшечки. Я не завжди дозволяю смоктати, але кажу, ти тако ротик відкрий, собі накапай. Яка смакота, яка смакота. Вона така спокійна стає. Я давно думала, що ж моя дитина така спокійна стала, думаю, чи що вона хворіє, починає захворювати. Я вже боялася, як моя дитина буде спокійна. А виявляється, це все омега. І я тепер знайшла секрет, чому моя дитина спокійна, тому рекомендую. Дякую, Мар'яна. А ще одна моя клієнтка, яка вчитель початкових класів, поділилася, що вона використовує продукти Fitline, її внук від народження практично вживає ці продукти. І вона поділилася з мамами діток, які в неї навчаються. І от діти, які почали пити продукти Fitline, в тому числі омега, збільшилася концентрація уваги. А що таке діти початкових класів, коли у них є оця концентрація уваги? Якщо нас будуть слухати педагоги, вони просто на сьогоднішній день мають дефіцит, педагоги, слухайте, дефіцит очей, які на них дивляться на уроці. Тобто, якщо в класі є пару дітей, які на них дивляться, коли вчитель щось пояснює, це вже еврика. Розумієте? І от діти, які вживають омега, в них виростає оця от здатність концентрувати увагу на тому, що вчитель доносить інформацію. Здатність розпізнати те, що вчитель від них просить щось зробити, там, відкрити книжку на якійсь сторінці, ще щось. Ну, я вам кажу, я коли її слухаю і бачу, як вона, знаєте, отримує просто задоволення від своєї праці, коли діти здатні реагувати нормально, фізіологічно. Ми ж не говоримо про якісь надлюдські здатності і здібності. Проте сучасні діти дійсно не в ресурсі, і вимагати щось від них, якщо батьки не подбали, щоб на клітинному рівні було за рахунок чого реагувати, ну то вже вибір кожного з батьків. Чим годувати дитину і чим закладати фундамент здоров'я ваших слідуючих поколінь. Так, це дійсно, діти це важливо, тому що нервова система батьків і завдяки дітям формується, тому що якщо дитина не має уваги, а навчання це більша частина року, і це складно батькам щось пояснювати дітям, діти не хочуть, вредні і так далі. Тому, да, омега велике значення має в здоров'ї дитини. Ну що ж, ми ще можемо продегустувати б'юті. Чудово. Б'юті, я думаю, не варто навіть перекладати назву. Сьогодні всім зрозуміло, що це про красу. І якщо у вас до сих пір краса асоціюється з якимись зовнішніми засобами, кремами, сироватками і так далі, то я для вас відкрию секрет. Краса формується із середини. І саме від того, в якому стані сполучна тканина вашого організму, буде це не тільки відображатися на стані вашої шкіри, нігтів, волосся, тобто як ми виглядаємо, а це ще й буде відображатися на стані внутрішніх органів. Це і органи шлунково-кишкового тракту, і це частотева система, і серце. Ну, взагалі, немає такої системи в нашому організмі, де не було б сполучної тканини. От чомусь сполучну тканину асоціюють шкіра, нігті, волосся. А якщо я вам скажу, що кров
має сполучну тканину, лімфа має сполучну тканину, імунна система. Тобто все в нашому організмі, воно побудовано дуже гармонійно. Тому, якщо ви не думали про свою лімфу і кров, а тільки про свої там перші вікові зміни на шкірі обличчя і із-за цього почали пити б'юті, то коли ви помітите в дзеркало гарні зміни, ви вже в цей момент просто, як то кажуть, пропустили, наскільки відновилися слизові оболонки вашого організму, наскільки покращиться стан судин, шлунково-кишкового тракту, всіх ваших органів і систем. А тоді вже, дійсно природа мудріша, по залишковому принципу піде на нежиттєво важливі нігті, волосся. І якщо вже ви бачите, що вам приходиться частіше робити манікюр, частіше ходити до перукаря, то це означає, що внутрішні органи ви вже нагодували. Тому б'юті – це смачний колагеновий напій, який дозволяє подбати про вашу красу із середини. Неймовірно смачно, який ягідний смак я даю і донечці своїй, і собі. Ви знаєте, у моєї донечки, можливо, на стресі якомусь були якісь такі признаки. Лікарі не визначили, тому що я вже, можна сказати, позбавилася тієї проблеми. Щось між екземою і якимось, не знаю, новоутвореннями на шкірі. Це були лікті, колінка і одне очко сухе. Воно більше загострилося в зиму, виявляється, зима не дуже сприяє і холод таким новоутворенням. Але коли я почала давати їй багато продукції нашої, антиоксиданти і б'юті для шкіри, і так само навіть змазувала цим розчином, воно таке робить таку, навіть невидиму пленочку, але такий колагенчик, додати пептиди колагену, це вже не тільки я придумала, це вже є такі моменти, коли людям лікували на ногах певні такі виразки, і колаген, робили примочки з цього колагену. Так що ми живемо не тільки по рекомендації наукової ради всередину, ми його використовуємо так і ззовні. І ви знаєте, ні одного признаку тепер немає. Дай Бог, це вже як то глянемо в зимі, що буде, але я гадаю, що буде все добре, тому що взагалі зникли всі признаки тієї проблеми. Тому рекомендую. Чудово. Мар'яна, і ми розповіли про 5 продуктів. Чому саме в серпні заходить мова про таку комбінацію? І в тебе на столі такий величезний набір продуктів. Ти готуєшся на зиму? Я не те, що готуюся на зиму. Я собі круглорічно даю найкраще. І чому я замовила таку акцію, так як я являюся партнером компанії, і я маю можливість за хорошою ціною, майже в половину дешевше, отримати дану продукцію. Це дуже вигідно взяти для себе, і цього вистачить, можна сказати, до кінця року, щоб наповнювати свій організм. Зараз їжа для мене особисто, так як у мене є певні питання по харчуванню, по травленні, я не маю що їсти, чесно скажу, мені дуже складно, щоб мій організм щось сприйняв добре. Тому я, можна сказати, це як добавка до моєго харчування, а не заміна харчування. І я відчуваю, що мій організм в 45 років працює краще, ніж в 30 років, це однозначно. Тому це мій запас, знаєте, хтось консервує баночки, скляночки і робить такі запаси з оцетом, з цукром. А оце, як така хазяйка, я наконсервувала. Супер. Супер. Я теж люблю такі заготовки і рекомендую своїм клієнтам, хто дбає про своє здоров'я, подбати про такий певний запас вітамінів, антиоксидантів. Вони в сухому вигляді гарно зберігаються, хоча як натуральні продукти вони не мають великих термінів придатності, тобто на 5 років ви не накупитесь, а от на
там півроку ви собі запас такий можете зробити. Тому сезон серпень місяць – це дійсно акційні пропозиції. І якщо у вас виникає питання, а чи можна одній людині оце все зразу, про що ми говорили? Звісно, в кожному конкретному випадку найдоцільніше звернутися до консультанта компанії. Консультантами ми з Мар'яною обидві є, тому до кого вам зручніше, до того і звертайтеся. І консультант подбає про те, щоб ви продукт Фітлайн використовували максимально ефективно, щоб ви отримали відповідь на ваш власний запит. Бо комусь зараз не достає енергії вже зранку, хтось не може нормально виспатись вночі, хтось дбає про те, щоб виглядати краще. На всі ці запити у нас є відповідь. І якщо бажаєте, можемо такий бліц зробити. Мар'яна, бажаєш конкретно, з яким запитом частіше люди до тебе звертаються? Ну, чесно скажу, конкретно з яким запитом, люди просто цікавляться, що це за продукція, що ти показуєш, для чого вона є. І не можу сказати, що наша продукція не іменно від чогось, вона для відновлення організму, для підтримки організму. Тому рекомендувати, знаєте, як в аптеці приходиш і там болить мене вухо, там нога, там рука, і там прямо до тієї проблеми виписують якийсь препарат. Я пройшла вже аптечне лікування, і я хочу сказати, воно так не працює. Воно забирає симптом, якісь болі, неприємності, але організм потрібно відновлювати в цілому і почати з ЖКТ. Дана продукція для мене, як працює з моїм організмом, вона підтримує моє ЖКТ, і функції мого організму відновлюються. Я розумію, що налаштувати себе до, можна сказати, безсмертя неможливо, але я тепер живу і хочеться щось творити, розповідати завдяки даній продукції. У мене є безліч було діагнозів, і так само я вже маю 45 років, увійшла в переменопаузу, а це, повірте, коли болять суглоби, люди йдуть, на жаль, лікувати суглоби. А мене суглоби боліли, тому що я в переменопаузі. Коли я почала вживати дану продукцію, мене перестали боліти суглоби. І я їх не лікувала. Я просто дала собі відновити можливість організму, відновити гормональний фон. Він в мене відновився шикарно. Мене перестали боліти суглоби, пальчики. Мені складно було помити посуду, ви розуміли. Тому рекомендую кожному спробувати кожен продукт. Чудово. Дякую, Мар'яна, що ділишся. І ми обіцяли гарну новину тим, хто нас дослухає до завершення ефіру. Звісно, можна дивитися через екран і вірити нам з Мар'яною, як це смачно, як це смакує дітям. А найкраще прийти і спробувати. І незалежно, де ви зараз живете, в якому місті України, ми вас запрошуємо на День відкритих дверей. Це заходи, які компанія проводить по різним містам України. І завтра такий захід буде в Полтаві. Я особисто вас запрошую на 18:30 в центр «Дія Бізнес». Будьте моїми гостями, і я вам дам спробувати ці продукти, і тоді ви вже точно маєте можливість створити свою точку зору, наскільки ж це смачно, і тим із вас, кому захочеться користуватися цими продуктами, ми розповімо, які можливості у вас є. Бути клієнтом продукції Фітлайн, бути партнером компанії преміум, обирати вам. Звісно, хочу сказати, що цей продукт не для всіх. От почуйте мене і можете не приходити в такому випадку, якщо ви постійно шукаєте якусь чудо-пігулку від якоїсь там чергової проблеми. Це продукт для розумних людей, які розуміють, що чим вони щоденно наповнюють свій організм, таку віддачу вони від організму і отримують. І от тим із вас, хто розуміється, що як машину ми заправляємо якісним пальним, то і свій організм варто підживлювати
тільки якісними продуктами. От Фітлайн – це для високовибагливих людей по якості продуктів, якими вони харчують себе і свою сім'ю. Приходьте, ви не пошкодуєте. Дякую вам за цінну інформацію. Обожнюю ваші рекомендації. Просто це для мене як пісня. І рекомендую прислухатися також і нашим глядачам. Не потрібно тільки слухати, а потрібно спробувати. Дякую вам за ефір. Дякую, Мар'яно. Всім Фітлайн.